Ейбо файна пісня, файно зайшла. Ну то що, добрий вечір ушитким, кося прикапчав низька на радіо. І, може, хотів би дещо послухати. Низька з вами в ефірові Михайло Кушницький. Буду вам дещо розказувати. Насправді, я маленько переживав за нинішній ефір, і навіть не споза того, що це перший випуск мого маленького шоу «Читаємо з Михайлом». Споза того ж першим ходив до зубаря, чистили ми канали, бо то процедура. Ну, найся не приказує, усе обійшло файненько, сижу туй, говорити можу, нічня не болить, та з Божою помічю підемо далі. А кіть нам Божечко не поможе, та й так підемо далі, бо я його ще не видів, та й з тимся сильно заїдати не хочу. Накорто попробую вам розказати за саму концепцію цієї передачі, що тут буде, які в мене плани із нею далі, і як то має визирати. Деякий час перед цим, коли в мене вже зібрала читава бібліотека вдома, порозумів, пораз хибить ми місто, де я міг би поговорити із деким за ту літературу, яку я прочитав, як то ще раз переживати і з кимось за то побесідувати. І аддека уже коли писав Льошові за таку ідею, хочу мати таке своє шоу, хочу то прочитати. Сталося то спозад єдної конкретної події, купив си книжку одного палеонтолога, а конкретно Вадима Яненка. Він науковець, кандидат біологічних наук, орнітолог, і ще всякий фраз, тут у нього на книжечці тільки написано його всяких кваліфікацій, що я в половині з того навіть не розумів. Книжечка видавництва «Фоліо» кличеться «Прикладна палеонтологія». Но книжка домакне за то, за що могли сте подумати. І це не така книжка, яку вам можуть виписати в університетові, кіть би стеся хотіли учити на палеонтологію. Більше того, на палеонтолога вися в Україні і не можете вивчити, бо, в принципі, не екзистує в нас ані одного університету, котрий би такое вчив. Як зазначить сам Вадим, у нас може хіба що повчитися на історика, а пак довчитися на біолога і комбінуючи тут і дві спеціальності, може даяк із себе вифасувати того палеонтолога. Ну, а ведь в обратному порядку може раз біологію дали вже історію, так. Ну, смисл у тому ж ставати нарочно вчитися на палеонтолога у всій державі не є аж так легко, то та сфера ще не є така у нас файно розвинута. І ця книжечка насправді не така, як ви би чекали від книжки, яку вам дадуть в університеті, прочитати якийсь матеріал. Тут, в принципі, я не знайшов ніякого конкретної науки такої. І ця книжка скорше великий комплекс такої інсайдової інформації, мемасиків, переживань палеонтолога. І це маленька фургіта у його внутрішній світ, де він нам розказує за то, як йому жити палеонтологом, як ото все фунгує, з якими казусами, з якими інтересними моментами зустрічаються палеонтологи кожен день, а ведь просто по своїй роботі. Як ото фунгує? На таке у нас ще кажуть «уднушня кухня». Видав так. Ну, і крім того всього, я хотів би і зачитати вам деякі уривочки із цієї книжки. Перший розділ читати вам не буду, но накорто за нього розкажу, розказується в ньому за короткое інтро, що таке взагалі палеонтологія, ко такі палеонтологи, ко такі історики, ко такі археологи, як їх поміж собою треба розрізняти.
Далі є ще такий доста непілий розділ, де він розказує за ось, як порозуміти це деяке кістя, котре я викопав у себе на городі, наскільки воно старе, це має воно, в принципі, якусь палеонтологічну, авать археологічну цінність. І там є, насправді, дуже читаво розписана система, процедура, що з ним треба робити. Як по тому кістьові треба цоркати, які звуки воно має видавати, якої воно має бути барви. Насправді, визирає фахова інструкція, як дати цінність тому, щось ми знайшли в себе на городі. Ось так, кіць з курта. А далі у нас іде частина друга, котрася кличе «Веселі і не дуже курйози в палеонтології». І із цієї частини я хотів би деякі дарабчики зачитати. Зараз знайдемо, де у нас то було. Я би вам дуже радив, кіть дако мене слухати, можете писати мені по деякі коментарі, авать у Телеграм-чат, авать у Твіттер, авать де ви там то слухаєте, де вам уже буде майстично. А далі будемо видіти. Та що? Книжечка писана по-українськи, може не знав, не в курсі, не порозумів. Значить, Вадим Яненко, прикладна палеонтологія, видавництво Віхола. Розділ 4. Це вам не лего. Це складніше зібрати, бо перші потуги у складанні скелетів тварин давнини. Значить, тепер попробуйся переключити на режим самого Вадима і читати то його голосом, хоч я без поняття, як він звучить. Що подарувати палеонтологові на день народження чи на Новий рік? Штангенциркуль, геологічний молоток чи, може, бінокуляр? Та ні. А що ж тоді? Точно, дерев'яний конструктор динозавра. Що ж іще? Саме так подумала наша подруга і привезла прекрасного трицератопса у вигляді конструктора нам із дружиною на Різдво. Направду, я в душі ще дитина і люблю всілякі такі штуки, про що добре знає моє найближче оточення. На коробці гордо майорів напис 3+, і нічого не передбачало біди, адже було 3 дорослих, які мали легко впоратися з цим завданням. Ми собі вирішили, що двом кандидатам наук і аспірантці вистачить спільного інтелекту скласти дитячий конструктор. Але до інтелекту зовсім і не завадило б ще мати досвід та багату фантазію. І якщо інтелекту та фантазії не бракувало, то з досвідом складання динозаврів, навіть іграшкових, була біда. І поки доня мирно сопіла у себе в ліжечку, вечір ми провели в розбиранні фігурки, та навіть інструкція нам допомогла досить таки поганенько. Оце так завданнячко трапилося. Звісно, ми все зібрали за кілька годин, але якою ціною? Я чому згадав цю історію? Цікаво, чи хтось задумувався, як збиралися перші скелети викопних тварин? Як трактувалися знахідки перших фосилій? Думаю, що багато читачів про щось таке замислювалися. До речі, монтувати скелети тварин давнини для приватних колекціонерів зараз досить таки прибутково. Хоча це і трапляється вкрай рідко. Наприклад, зібрати скелет пситакозавра у середині 2000-х років коштувало близько $1000. Погодьтеся, що непогана сума за змонтований скелет завдовжки десь у 1,5 метри, а то й менше. Як це думаєте, ви б сиділи тепер вдома, збирали б скелет динозавра, за якого ви докуснич не знаєте? І це тепер, я ся маленько відкапчав від книжки, я тепер не читав, дав у свій коментар, кіть вони в курсі. Я коли це читав, та многом си за це думав, коби б знайшов деякої цікавої кістя у себе на городі, та це пробував би його скласти до вороха, і що би в мене з того вийшло. Так се гадав, і це не такий вже і простий конструктор, гевнося так видить, бо коли се купуєте Лего, та є ньому інструкція, а цякому інструкції не є. Та я би се вже сушив тим голову. Добре, йдемо далі.
Зізнаюся, в декреті я назбирав усяких курйозів та різних історій про те, як піонери палеонтології намагалися складати скелети тварин минулого без інструкцій. Тому вмикаємо пісню «The Dark Side of the Moon» гурту Pink Floyd і насолоджуємося ляпами вчених і ще не дуже вчених першовідкривачів у палеонтології. Основна причина того, чому скелет тварин минулого тяжко зібрати докупи, вони погано збереглися. Найчастіше до рук палеонтологів потрапляють пошкоджені скам'янілості, і фахівцям доводиться складати їх наче якийсь 3D-пазл, де багато елементів просто втрачені. Саме через це навіть найкрутіші палеонтологи час від часу припускаються сміховинних помилок. І голова тварюки опиняється на місці хвоста, а хвіст на місці голови. А тепер все по черзі. Варто зауважити, що помилки трактування скам'янілостей відомі ще задовго до того, як Дюкроте де Бленвіль, господичку, така сложна фамілія, Дюкроте де Бленвіль, господи, помили. До того, як цей шановний персонаж вперше згадав у 1825 році термін «палеонтологія». І робили ті помилки не палеонтологи, а звичайні люди. Зараз ми це можемо з вами легко відстежити через міфи, казки та іншу усну народну творчість. Люди завжди шукали пояснення велетенським кісткам, химерним черепам та скелетам ні на кого не схожих тварин. Я гадаю, поява драконів у китайській міфології вже давно ні для кого не таємниця. Перші знахідки черепів та скелетів динозаврів на території сучасного Китаю місцеві жителі трактували як рештки драконів і ніяк інакше. Грифон теж може легко претендувати на зв'язок з реальним викопним створінням. У міфології таку тварину часто зображують як істоту з головою і крилами орла та дупою і лапами лева. Полюбляють його посадити біля скарбів, щоб він їх охороняв. Відома тварина в легендах стародавнього Риму, Персії та античної Греції. Є навіть припущення, що про Грифона вперше розповіли кочівники з пустелі Гобі. І знову нічого дивного, адже ця територія славиться своїми скелетами динозаврів крейдяного періоду. А якщо добряче пошукати серед представників цього періоду, то можна натрапити на невеликого динозавра протоцератопса. Розміром він був близький до лева, а морда закінчувалася практично орлиним дзьобом. З протоцератопсом міг легко посперечатися за звання почесного Грифона ще один представник, якого ми вже згадували того ж періоду і з тієї ж території – пситакозавр. Дорослі тварини були біля 1,5 метра завдовжки і важили понад 20 кілограм. Чим не міні-грифончик, правда? Але замість казкових скарбів у якійсь зачуханій печері реальні грифони швидше за все охороняли своє гніздо з кладкою та потомством. Далі у нас у книжці є образчик такий. Намальовані тут і, не намальовані, а вифотькані скелети, вже складені до вороха того протоцератопса, пситакозавра та й статуя грифона попеля історичного Пересполя в Іранові. Я тепер міркую, як би то вам акуратно вказувати. Я буду після самого ефіра замітувати вам фотки, епенсесі образчики ілюстраційні у коментарі до публікації в Телеграм. Мені сьогодні так би було доста стично, не? Гадав си так би то фунгувало. Добрі, ідемо далі. Міфи міфами, але погляньмо на справи в далекі античні часи. Чи були якісь спроби реконструювати кістяки або виправити хибні трактування фосилій? Ой, були! І тут нам на допомогу прийде сам батько історії Геродот. Мабуть, багато хто знає, що Геродот був затятим мандрівником, але на цьому він не збирався зупинятися і скоса поглядав на те, щоб стати ще й батьком палеонтології. Під час однієї з подорожей до Єгипту його дуже зацікавило каміння, з якого були складені піраміди. У цих брилах Геродот розгледів якісь округлі утвори і подумав, що то насіння сочевиці, яку інтенсивно споживали будівельники.
Як же ви помилялися, пане Геродоте? Ви ж могли бути трохи уважнішим і описати мушлі палеогенових молюсків нумулітів, якими ті утвори, власне, і були. Хоча будьмо справедливими до вченого та часу, в який він жив, і зауважимо, що Геродот реабілітував себе в тому ж таки Єгипті. Високо в горах він знайшов мушлі інших скам'янілих молюсків і доволі слушно запропонував розглянути гіпотезу, що на місці гір колись хлюпотіло море. На жаль, таку гіпотезу, запропоновану у 5 столітті до нашої ери, вчені прийняли лише у 17 столітті. Ось ми й дійшли до однієї з перших задокументованих зустрічей учених і решток динозаврів. Трапилося це далекого 1677 року. Директор одного з британських музеїв Роберт Плот визначив фрагмент кістки динозавра з Оксфордширу. Це графство на півдні Англії. Як частину стегнової кістки гігантської людини. Приїхали, не? Драконів і грифонів нам замало, то треба ще й гігантських людей описати. Звісно, ще жевріла надія на те, що в майбутньому хтось поправить вченого. Але через 100 років пана Роберта не виправили, а переплюнули. І зробив те його земляк, ще один британський вчений Річард Брукс. Пан Брукс вирішив познущатися далі над рештками бідної тваринки і описав ці фосилії під іменем Scrotum humanum, тобто чоловіча калитка, мошонка, що? Там реально сякое пише. Коротше, Scrotum humanum. Ко знає латинь, плюс в чат. No. Читаємо далі. Це просто фейспалм. Але вченого можна спробувати зрозуміти, бо розглядаючи скам'янілість під певним кутом, справді можна побачити щось схоже на калитку. Ситуацію врятував Вільям Бакленд. Переб'юся маленько, тут насправді теж є ілюстрація тої кістки, і перебачте за слово направду такої гиби яйця висять, бо... Ну, добре, я вам то так позміту в Телеграм, кому буде інтересно. А то кістка, беня біг. Ситуацію врятував Вільям Бакленд, який ухвалив дуже правильне рішення і замість того, щоб крутити в руках одну скам'янілу кістку, придбав у 1815 році ще трохи кісток цієї ж тварини з того ж графства. Але він довго не міг зрозуміти, що це за кістки, аж поки йому на допомогу не прийшов його товариш і батько палеонтології Жорж Кюв'є. Сам Кюв'є запропонував розглядати ці фосилії як частини скелета гігантської хижої ящірки. Пан Бекленд дослухався до порад товариша і невдовзі описав новий вид, який ми з вами зараз знаємо як динозавра-мегалозавра. Мегалозаурус, пише в дужках по латині. Варто зазначити, що Вільям Бакленд до кінця свого життя вважав, що описана ним тварина – гігантська ящірка, що втонула під час всесвітнього потопу. Найся не приказує. Ні, все, яся не хіхоню, читаємо далі. Але навіть такі погляди не затьмарюють факту, що саме пан Бакленд став першим автором опису динозавра в історії. Досить таки насиченим видався 1822 рік для палеонтологічних відкриттів серед науковців того часу. Першим, про кого згадаємо, був вже знайомий нам Вільям Бакленд. Він, хороший анатом і англіканський священник, потрапив у делікатну і одночасно патову ситуацію. Жага до палеонтологічних досліджень у ньому не стихала, а навпаки проявлялася в нових розкопках. Але ж і релігійність Бакленда брала своє. Того року вчений священник розкопав одну з печер Йоркширу і, знайшовши там скелети стародавніх слонів та гієн, сприйняв їх за кого, як гадаєте? За жертв всесвітнього потопу, звичайно ж таки. А ким іще їх вважати? Далі було ще крутіше. За деякий час Бакленд розкопав ще одну печеру, цього разу біля Уельсу. Серед величезної кількості скелетів тварин, жертв потопу, звичайно, він знайшов скелет жінки, засипаний охрою, з намистом із кісток та мушель на шиї. Вау, сказали б ви, правда? Та це ж найдавніші знахідки наших пращурів на території Англії і гарантовані статті в Nature чи Science, чи де там.
Зраділи б британські палеонтологи, правда? Але не Вільям Бакленд, тільки не він. Учений клірик вирішив, що це скелет повії з римського військового табору, який розміщувався неподалік. Пізніше цей скелет отримає власну назву – Red Lady of Haviland і датуватиметься віком 27 тисяч років. Читав отак, ні? Римської імперії там вже чи давно не було. Але пан Бакленд, окрім того, що неправильно визначив час життя своєї знахідки, то ще й неправильно визначив стать. Леді виявилася 21-річним чоловіком, який жив наприкінці верхнього палеоліту, а не в часи Римської імперії. Як незручно вийшло, справді? Цей же рік став зірковим часом і для одного з динозаврів – Ігуанодона. Це позитивна тваринка, що завжди показує лайк на своїх верхніх кінцівках. Такій шаленій популярності сприяв, перш за все, неподільний ентузіазм сумнозвісного Гідеона Мантела, який, як ви пізніше дізнаєтеся, знайшов спочатку масивний зуб цієї тварини, а потім іще багато різних кісток. У пана Мантела був товариш і скульптор за сумісництвом Бенджамін Гокінс. Саме Гокінс підкидав дров у багаття популяризації Ігуанодона, створюючи моделі стародавнього монстра у повний зріст. Апофеозом зіркового часу Ігуанодона стала реконструкція, яку виставили у лондонському Crystal Palace у 1854 році. Мантел з товаришем вирішили влаштувати для британських палеонтологів урочисту вечерю. Шокувати своїх гостей вони хотіли не вишуканою кухнею чи дорогими напоями, а самим місцем вечері. Запросили 21 головне світило тогочасної науки. Саме стількох людей вміщала в себе реконструкція Ігуанодона, в яку і розсадили гостей. Найся не приказує. Можна лише здогадатися, чим там пригощали гостей, але шок палеонтологічного товариства від реконструкції тварин нам зрозумілий. Мало того, що тварину поставили на 4 лапи, хоча вона ходила на задніх 2, так ще й на ніс їй прикріпили красивезний ріг, що направду являв собою довгий кіготь пальця середньої лапи, яким тварина показувала лайк. Красиве фіаско, як і все життя Гідеона Мантела. Ну, та й тут, ясно, є образчик, ілюстрація тої самої вечері у реконструйованому тілові Ігуанодона. Я вам теж звержу фоточку цього. Маленько май зараз у Телеграм. Тут, направду, доста пірловитко. Айбо сидить там маса людей. Я тепер си споминав, як некавим іще дітваком, лайк в чат гися, каже, ко некав дітваком, на якомусь там каналові в телевізорі були тут і прогулянки з динозаврами від BBC. Хоч уже нинішніми стандартами тут і реконструкції можна так оповісти застарілі, айбо я то шоу так любив. Крива на низьк анімація, то все, но там за Ігуанодонів був досить такий читавий дараб. Вони сячи в 3 епізодах споминали. Було то досить інтересно. І там вони вже ходили на 2 ногах. Значить, уже, як було скапчано. Та що м хотів повісти? Я предлагав маленько перервати на музичну паузу. Включимо собі на 5 минут музичку. Я нап'юся водичка, чуть-чуть передохну, або міг легенько далі сміло читати. Ви нікуди не втікайте, руно за 5 минут, а 13 секунд вернуся до вам і вернемося з книжечком Вадима Яненка «Прикладна палеонтологія». Нікуди не втікайте.
Добрий вечір. Вертаємося у ефір. З вами передача «Читаємо з Мігальом». Кося лише тепер прикапчав накурто. Тільки будемо читати і коментувати шелеяку літературу. І почали ми із книжечки, котра у моїй персональній бібліотеці є «Ким май свіжа». І це книжка Вадима Яненка «Прикладна палеонтологія». Нараз вам кажу, що це книжка не тим людям, які хочуть учитися на палеонтолога, зато то буде окрема бесіда. І це збірка історій, фіглів, мемів, просто інтересної інформації, яку самі палеонтологи ширять, можна так казати, лише поміж своїми. Дочитались ми якраз до казусного моменту вечері 21 ученого унну тіла реконструйованого ігуанодона. Було ай такое, його не стесе представити. Сталося то на секундочку у Crystal Palace у 1854 годові. Із інтересного, тоді ігуанодонові на лице були прикапчали його великий ніготь, бо думали, що його ріг. Ну, біг із ними. Не вошколоки стегінята. Ну, будемо читати потихеньку далі. І далі пак ще з вами маленько заприказуємо. Притім хочу нагадати, можеш мені писати коментарі у Telegram. Є там, поглядайте, канал Мігаль приказує. І можете туди писати у коментарі, що вам інтересно. Вижу, вже тут щось пишуть. Пише нам Ковач Василь. Нагадавимося смішний історичний факт. У 19 сторіччі в Америці якийсь газда-піонер із юго-западних територій назбирав у пустини динозаврячого кістя та вчинився з нього хижу. А пак тут у хижу у нього перекупили палеонтологи. Інтересна історія, інтересний казус. Я се так гадав, Вадим за нього знає. Може, за нього навіть буде писати, пак має у дальших розділах книжки. Ну, а ми йдемо читати раз далі. А тепер перенесімося з вами зі старої доброї Європи в Америку часів третього президента Томаса Джефферсона. Третій президент США славився своєю любов'ю до скам'янілостей ще до того, як це стало мейнстрімом. У себе вдома Джефферсон зібрав солідну колекцію скам'янілостей. Усі в окрузі знали про це хобі і тихо офігівали. Перекреслено. І всіляко сприяли поповненню колекції. Тут в текстові є много всяких мемасиків, можна так казати. Читати самому може інтересно і слухати, бо ви тут видите. Та, направду, я би радив вам купити собі таку книжечку, закіть у Вадима внижчий суд. Напишіть му у Твіттер, авать у Телеграм Палеодедді. Я пак вам лишу відкликування там же в Телеграмові. Ну, добре, читаємо далі. Тому, коли шахтарі натрапляли на велетенські кістки в копальні, вони везли їх своєму президенту. Джефферсон дуже зрадів знахідці, адже то були скам'янілі кінцівки з величезними кігтями. Відразу вирішили, що перед ним рештки велетенської кішки з минулого. Ба більше, президент заявив, що ці тварини ще й досі живуть на малодослідженому заході континенту. Ім'я новій тварині дали абсолютно прогнозоване – Пушок. Перекреслено Мегалонікс, що дослівно перекладається як гігантський кіготь. Джефферсон був правий у своїх дослідженнях рівно наполовину. Тварина дійсно була з гігантськими кігтями, але мала такий самий стосунок до котячих, як морська свинка до моря чи аспірант до Нобелівської премії. Насправді, Мегалонікс був одним з видів гігантських лінивців, як от у мультільодовиковий період, що мирно собі бродили по Північній Америці в часи останнього льодовикового періоду. В результаті вченим нічого більше не залишалося, як назвати тварину пізніше на честь першого описувача, а саме Мегалонікс джефферсоні.
Комічний момент, мені це так видить. Великий кіго Джеферсона. Ну, добрі. Палеонтологія за короткий час свого існування вдосталь увібрала в себе різноманітних лаж та містифікацій. Чого лише варті відбитки Альберта Коха, про які ми поговоримо пізніше. Чи ось ці чудові знахідки Пілдаунська людина, Несі, гігант з Кардіфу чи Протоавіс. Понапхали всяких розумних слів у книжку, я пак то вичитати не беру. Але дуже дивно бачити серед цих фейків археоптерикса, найсправжнісінького археоптерикса. Ну, гаразд. Спочатку науковий світ досить осторожко сприймав усі перехідні форми тварин. Особливо, коли це перехідні форми між птахами та плазунами. А ще, дуже підозріло, коли перші скам'янілості археоптерикса знаходять у часи найзапеклішої ворохобні навколо дарвіністського походження видів шляхом природного добору або збереження обраних рас у боротьбі за життя. Навіть неоковирний любитель теорій змов запідозрив би щось недобре. Першу знахідку пернатого динозавра датують 1860 роком, і це був відбиток пера. Досліджувати скам'янілість узявся німецький палеонтолог Герман фон Меєр. Будучи налаштованим дуже скептично, як я, до міждисциплінарних міжнародних конференцій, учений був змушений констатувати факт, що перед ним справді перо, і воно цілком може бути не пташиним. Оце так поворот. Ще через місяць усе в тому ж кар'єрі в околицях Зольнкофена, це Баварія, Німеччина, і пін того я не годен то нормально прочитати, знайшли перший скелет археоптерикса без голови. Провідні вчені того часу навідріз відмовилися вірити в знахідки відсутньої ланки, допоки самі не побачили, не дослідили і не визнали її правдивість. Деякі опоненти Дарвіна, як от Річард Оуен, до останнього наполягали, що археоптерикс – це просто плазун без будь-якого зв'язку з птахами. І навіть у часи, коли зв'язок птахів і динозаврів став загальноприйнятною теорією, спроби заперечити оригінальність археоптерикса все ще є. Останню таку спробу на сьогодні зробив у 1990 році американський фізик Лі Спетнер, який заявив, що скелет невеликого динозавра на ім'я археоптерикс є оригінальним, а от відбитки оперення зроблені вручну за допомогою цементної суміші. Я вам пак у чат теж завержу фотку археоптерикса теж. І це насправді досить популярний образчик, всяде він був. І на інтерфейсі він це теж зустрічав. Коли читаєте інтерфейсу, там була аддека публікація за, не аддека, ще в зимі, за реалістичну реконструкцію тиранозавра, де пробиралися якраз деякі такі проміжкові етапи, які проходили самі учені поступом реконструкції. Поміж тим усім доста веселою гіпотезою був повністю запірений тиранозавр. Можете собі представити, така читава, дораз 15-метрова машина із пірячком. Є тепер і комп'ютерна бавка, у котрій ви можете побавити за тих усіх реконструйованих динозавриків, і деякий час, закіть гіпотеза запіреного тиранозавра ще жила і дихала, а то було ще дуже недавно, можна було за нього побавити і у тій бавці. Насправді нагуглувати на ютубчиковий якийсь летсплей з того буде доста легенько. А ми скачемо нурка далі у книжечку. Значить, спелися на тому, пан Лі Спетнер казав, ото не по-справдішньої піря у археоптерикса. Проте палеонтологи з такого лише посміялися і спростували цю нісенітницю.
На цьому недолугі посягання на честь, родинні зв'язки і зовнішній вигляд археоптерикса були зведені на нівець. Важко не згадати про двох запеклих ворогів палеонтологів Едварда Коупа та Чарльза Марша. Я про них розповім детальніше пізніше і навіть виділю місце в книжці спеціально для їхніх чвар. Ці пани теж чудили місцями так, що можна було братися або за голову, або за живота. Їхні мегаляпи живуть у свідомості пересічних поціновувачів скам'янілостей. І ось найвідоміший. Найпопулярнішим динозавром вважають бронтозавра. Проте такої тварини ніколи не існувало. Плутанина з назвою розпочалася ще у 1879 році, коли мисливці за фосиліями з команди Чарльза Марша знайшли у Вайомінгу два майже повних скелети гігантських завроподів. Бронтозавр. І це щось, мені це так видить, бронтозавр, може, навіть був у тому парку юрського періоду, а вать у тих самих прогулянках з динозаврами, а вать там за нього точно споминало. Мені тепер інтересно, що тут буде далі. Це до того моменту просто дожила гіпотеза, що такий динозавр ще був. Ну, бо я ще з дитячих років тямлю, аж бронтозавра не було, що була просто якась палеонтологічна хиба. Ну, читаємо далі. Щоправда, в жодного з них не було черепа. Ми ще не раз спостерігатимемо щось подібне в цій книжці. Щоб довго не тягти з описом нового виду, Марш прилаштував одному зі скелетів знайдений неподалік череп динозавра, а іншому кістяку такий самий, але знайдений у штаті Колорадо. Ну, що тут скажеш про доброчесність палеонтологів минулого? Та нічого, як і про темпи вакцинації в Україні від COVID-19. Флешбек до COVID-19. Видко, колись я писала книжка ще до війни. Не знаю, мені цього просто смішно стало. У результаті махінацій Марша на світ з'явився бронтозавр. На жаль, для Марша у 1903 році обидва ці скелети були ідентифіковані як такі, що належать дорослим особинам апатозавра. Ще через певний час учені визначили, що череп для свого конструктора знаменитий палеонтолог узяв у камарозаврів. І так невдобно вийшло, бо цих камарозаврів описав лютий ворог і конкурент Марша Едвард Коуп. Так що ж це за непруха така? Проте всі ці останні наукові відкриття залишилися поза увагою ЗМІ та пересічних поціновувачів палеонтології, а назва бронтозавр навіки вкоренилася і тепер уже є відомим брендом. Якщо гадаєте, що це була найбільш лажева пригода пана Коупа, і раніше такого ніколи не було, то ви помиляєтеся. У 1869 році Коуп презентував на загальний огляд свою нову знахідку величезного водного плазуна еласмозавра. І все було б чудово, якби вчений з якоїсь дивної причини не сплутав сторони хребтового стовбура і не насадив череп на кінець хвоста. Вийшла короткошия, проте дуже довгохвоста тварина і гігантська причина для насмішок заклятого конкурента Марша, що відразу знайшов помилку і ще довго над тим зловтішався. Та що там говорити про палеонтологів, які на перегони поспішали описувати нові види. Як кажуть, поспіх потрібен у 3 випадках. І опис нових видів тварин, рослин минулого, до яких явно не... І опис нових видів тварин і рослин минулого до них явно не належить. Так трапляється, що навіть дуже прискіпливі та обережні вчені теж можуть припускатися сміховинних помилок. Ось вам у приклад Генрі Осборн. Зазвичай дуже обачний та педантичний, він у 1922 році описав першу людиноподібну мавпу, знайдену в Північній Америці. Гесперопітекса. Так він це кликав. Матеріалом для опису став усього-навсього один викопний зуб, знайдений у штаті Небраска. Саме в цей час відбувалося найкровожерливіше протистояння еволюціоністів, котрі вірять в еволюцію та підтримують теорію Дарвіна, і креаціоністів, які вірять у божественне створення світу. Прихильники теорії еволюції дуже тепло сприйняли опис проміжної ланки в походженні людини і відразу назвали
Гесперопітека «Людина з Небраски». Проте вони трішки поспішили, бо фортуна цього разу їм не усміхнулася. Під час подальших досліджень Під час подальших досліджень цього зуба з'ясували, що він належить викопній свині, пекарі. І хоча пан Осборн ніколи нічого не казав про конкретне місце людини з Небраски серед пращурів людини, противники теорії еволюції частенько полюбляють згадувати цей казус у себе в статтях. На цьому кінчаться розділ за курйози у палеонтології. Далі йде 5-й розділ за війни, Гися каже, костяні війни. Його читати я низько не буду. Я його, може, лишу на потім, а може виберу якийсь другий, ліпший, інтересний мені розділ на другий ефір. Низько ще продовжу маленько із своїми якимись персональними коментарями за цю книжечку. Первим ділом я би хотів порадити вам її купити. Не просто за те, що вона інтересна, що вона весела, смішна, що в ній є зобрано читаво специфічних, нестандартних фактів, котрі я б іншак, може, не знайшов, кобимся аж на тільки тому не грабав. Тут просто так совпало, що я і без того був з дітвацтва фанатом палеонтології, який можна так оповісти. Господичку, тепер си споминав більше покемонів дітваком, а чи малюваємо лише динозаврів. То вже таке. Не є дітвака, який динозавриків не любить. В принципі, у першому розділі визовтося теж часто споминало. А чого цю книжечку треба купити? Первим ділом завто, кожна потрачена гривня в Україні поможе нашій армії. А кіть ви забили, а так гадав, не забили сте, уже більше 100 днів тягнеться доста брутальна інвазія, і наш виходний сусіда безрядить у нас вдома. Така маленька покупка і вклад в українську літературу принесе нам які другі бонуси. Коротше, не ганьбіться кільтувати гроші вдома. Уповім вам сяк. Далі, вертаючися до книжечки, там ще був доста інтересний розділ якраз за того ж, як ідентифікувати кістя, котрої сте знайшли на Городові. Можете мені написати, чи знаходили сте хоч що таке самі, чи ні. Бо я насправді не пам'ятаю, чи знаходилося щось таке у мій час. Тямлю лише один припад, коли викопали ми були з хлопцями случайно якийсь череп. Уже тепер я розумію, що скорше всього то був простий дикун. Бо за перше череп був не глибоко, за друге були там такі доста читаві ікла, ніч друге то бити просто не могло. Бо малий дітвак міг собі много чого нафантазувати, а й плюс ще доста живі у нас легенди за всяких вовкунів. Та можете собі представити, що собі нафантазувало малого дітвача. А так, навгул, хотів би подякувати вшитким кося низько прикапчав, ко мав дяку послухати рубрику «Читаємо з Мегальом». Я си так гадав, книжечку Іпін Вадима Яненка, прикладна палеонтологія, нам стачить ще на 2-3, максимум 4 трансляції, може навіть менше. Я просто буду вибирати якісь інтересні мені Іпін розділи, не буду цілу перечитувати, бо то буде просто не на хосен. Як то достимулювати вас її купити, кіть я вам усю її прочитав, ні? Було би доста глупо. Будеться брати і інша література, на благо мав того дома доста. Нараз вам оповім спойлер, після своєї книжечки хотів би зачитати ще новели Олександра Хуста, які сте за такого чули. Куперся пише під псевдонімом Хуст. То вже таке.
Ще 2-3 слова за то, якся родила ідея такого маленького шоу. Недавно підписався був на YouTube канал одної дівочки, котра знімать відео обзирання шилякої літератури і чинить то може так уповісти, гейся каже, у промислових масштабах. Айно ж клепле відео, а чи й кожен тиждень це 2, і в неї там на каналі насправді много матеріалів. Я за неї теж поки ще буду споминати пару раз. І що мені було чудно, у неї там на каналі щось 50-60 фоловерів, та й готово. Ну, дуже скромно, може так оповісти, никаючи на то, ож відео начинить плюс-мінус квалітні і займатися тим уже більш гейгіт. І мені то хибіло. Ну, я коли то зачав никати, мені нараз прийшло в голову, аж айно, мені хибить всякий тип контента, я би радий якого відіти більше. Даже не так, я би радий щось похоже чинити і сам. І почав їм міркувати, ба що люблю читати я, що мені інтересно, і це було б то інтересно читати і другим людям теж. Іпін так, всяким путем прийшов їм на СС-шоу, на передачу «Мигаль читат», а ведь читаємо з Мигалем. І руно в той момент купив їм себе книжечку «Прикладна палеонтологія». Ну, та всякісь ми тут всі скапчали. Та що, на низько потихеньку будемося чи сохраняти. Далі пак в ефірове Радіо 1 буде звучати стандартна програма з музичкою, стандартний плейлист із всього того, що Льоша тут вже наготовив. Повтор цього ефіра знайдете у мене в Телеграмові, знайдете на Mixcloud Радіо 1 і знайдете в Телеграм-каналові 1 News. І увидимося з вами ще раз уже у слідуючий понеділок. Яке то буде число? А чи й 13-е? Добре, що понеділок, не п'ятниця. В слідуючий раз увидимося з вами у понеділок, 13 числа, у 8 годин на Радіо 1. А раз, красненько всім дякую. Образчик із книжечки знайдете у коментарях під публікацією в Телеграмі. Сокотіться, будьте здорові, майтеся.